Восьма година ранку в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Ми продовжуємо наш ранковий випуск. 11 березня на базі спортивного комплексу «Надія» відбулись видовищні бої, а саме першість українських «Кіокусін-2018». Це відбірковий турнір, переможці якого представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Як відбували змагання та хто приїхав до Миколаєва виборювати першість – дивіться далі. П'ятикласник Роман з Миколаєва вже 3 роки займається карате. На всеукраїнських змаганнях вперше. Проте хлопець впевнений в своїх силах. Я перше місце получу і все. Мене ніхто не зупинить. Не збирається поступатися суперникам і киянка Аліна Безолюк. У свої 13 дівчина досвідчена спортсменка. На подібних змаганнях не вперше. Хизується, що їй підвласні тільки призові місця. Є і третє місце, є і вторе місце, є і перше місце. Последние соревнования были первые места. Как бы не очень сложно, но не очень легко было. Саме в Миколаєві дівчина вперше, але зі спортсменами нашої області вже добре знайома. Каже, що вони мають переваги у цьому турнірі, бо змагаються в рідному місті. Може, вони далі, чуть-чуть сильніше, тому що їхній город, їхній зал, їм як-то удобніше. Но... Если постараться, можна виграти. Дуже багато сильних ребят, і Миколаїв, і Дніпропетровськ, і Полтава. Тут все залежить від настрою, знаєте, раз на раз не приходиться. На турнір з'їхались 366 спортсменів з 10 областей України. Учасники до змагань добре підготовлені, тому бої були запеклими та напруженими. Організатори зазначають, щоб провести змагання на гідному рівні, довго і ретельно готувалися. Вчора була мандатна комісія, було взвішування. Вчора, позавчора, тобто з п'ятниці ми взвішуємо, перевіряємо веса. Підготовка дуже тяжела. Ми є, ми сила, і нас багато. Переможці цього турніру представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи, який відбудеться в Туреччині у квітні місяці. Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Персональна виставка миколаївського художника Юрія Гуменного розпочала свою роботу в галереї на Намиві. Експозиція присвячена жінкам. 46 робіт періоду 2015-18 років представив художник. За його словами, це перша тематична виставка. Картин, де зображував жінок, Юрій Гуменний має в своєму наробку понад 100. Пожалкував, що у зали галереї вони не помістились. Це моє відношення до жінок, скоріше всього, я можу так сказати. Моє відношення до світу цьому жінському, моє відношення навіть до самої жінки. Женщина є женщина, нікуди не дінешся. От. І виставка також називається «Жінки як квіти». І от у мене тут і жінки, і в мене тут і квіти. Натюрмортів з квітами небагато, десь десяток. За словами художника, додав їх тому, що квіти – невід'ємна частина жіночого життя. А жінок зобразив різних, не віддавав перевагу віку. Тут і матуся, яку виснажили роки, і молоді сповнені життя жінки. Женщины, которые выполняют какое-то действо на холсте, то есть на работе. Даже есть вот такая работа, увиденная в окне. Женщина, это как целуется. Это то, что я когда-то увидел, и вот решил такое нарисовать. Юрій Гуменний – учасник творчого об'єднання «Спокуса». Деякі представлені тут роботи вже виставлялись в рамках проєктів об'єднання. Я його вважаю одним із лучших в Миколаєві, в Україні і в Європі. Дуже високого класу художник. Я не знаю, минулий раз говорили в цій галереї о геніальності, як виховувати геніальність і так далі. Я б не употребляв таких слов. Але от якщо о художнику, то на сьогоднішній день от, дуже високий рівень цього художника. Дуже високий і дуже глибокий от діапазон. От. Як розповідали відвідувачі виставки, ця грань творчості Юрія Гуменного виявилась цікавою. Нам подобається. Ми перший раз прийшли на виставку і вирішили посидіти культурний уголок нашого Миколаєва. З таким творчеством – ні. От, да, захотілося подивитися з цієї сторони. Ці картини перші відвідувачі вже назвали справжньою піснею «Жіноцтво». Виставку відкрито. Тож подивитись, так це чи ні, можуть всі бажаючі. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:30, тож не перемикайтесь.